Сьогодні такий сонячний день. Я виглядаю дуже бліда. Менше з тим. Ні, то темно. Зараз будуть контрасти. Контраст. Картинки. Подивіться на цю лінію. Але зараз сонце зайде. Сьогодні свята вечеря. Я запрошую вас на цей такий різдвяний влог. Сьогодні в планах робити вареники, готуватись до вечері. Ніколи в житті не робила вареники, але можливо щось і вийде. Я починаю свій сьогоднішній ранок з прослуховування пластинки, тому що тепер у мене є вініл, який мені подарували на день народження. Перша пластинка в моїй колекції – це, можна сказати, вінтажна платівка. Яке красиве слово платівка. З підбіркою пісень. The Smiths. Подивіться. Перша платівка в мою колекцію, стартову колекцію. Я дуже багато років хотіла вініловий програвач, але все ніяк, я так думала. Можливо, колись там, а зараз ще, якось ще зарано. Тому що це задоволення і не із дешевих. Все загострилось, моє бажання. Цього року, коли я прийшла додому до свого хлопця і побачила, що в них є вінілові програвачі, і я попробувала слухати на ньому вініл. Це, мені здається, перший раз в моєму житті, коли я прям контактувала з вініловим програвачем і вінілом, прям сама особисто. І я така... Це входить в бакет-ліст мого життя. Мати вініловий програвач і пластинки. Я зараз включаю собі свою пластиночку, поки що єдину у колекції. Буду збиратися, тому що я тільки проснулася. Потім ми будемо з Олею готувати варенички. І ще, можливо, сьогодні ми підемо в магазин. Я хочу подивитись, мені ж потрібно цей вініловий програвач тепер десь поставити, а в мене немає де його ставити. Він поки що стоїть в мене або на моєму столі, або на такому маленькому столику. По-любому мені треба якусь поличку, тому що в мене багато речей, в мене на підлозі, мені немає де поставити, мені треба було давно якусь поличку. І, можливо, сьогодні я піду в магазин, подивлюся на якусь поличку, якщо вона буде, якщо я зможу купити. З грандіозних планів поки що так. Варена пшениця, перетертий мак. Нема макітри, то як перетерся. Зараз ще буде Надіюсь, тебе там чути. Треба було мікрофон. узвар, або окріп, мед, горішки, родзинки. То вже хто що захоче. Так розказуєш людям, ніби люди не знають, як бути робити.
Зніми, я покажу так камеру. Що Оля зробила з вареником. Ми купили поличку і знайшли на вулиці візок. І веземо поличку візку додому. Покупочки. Я надіюся, нам приїде ціна. Не факт. Розпаковка. A few moments later. Знайшли sunflowers. Знайшли багато всього. І happy birthday трошки запізно. Я розпарпала всі свої тумбочки. Ми знайшли карти з тролями. Вони фокусуються на карти з тролями. У мене новорічні шкарпетки. Всі апдейти за останні години. Така цікава гра в нас. Просто не передати. Вона так спина. Ай! Вона спина. Раз, два, три, давай. Раз, два. Та так ти мене. Ой, все, дякую. Знаєш, я вже тут. Ой. 80 років бабулям. Та ні, нам на двох 65. Старість не радість. Ой. Hello. Hi Tia. Haven't seen you for a long time. Yeah. We're now in London. London. I. Oh wait, London. On my hand. Wait. If I put my head on your hand, It's a big van. am I fine? Almost. London during Christmas, not the best place to be. There's a pond missing. Who? Look up there. Wait, now I'm filming. Wait, are we in the right? Okay, wait, let me get the shop in view. Let's have the shop. Okay, wait. Oh, sorry, guys, sorry.
Wait, I want the fop in the back. Okay, and Let's do this oh, no, but fop. All right, let's have this background. Oh, I'm still filming. I bought my first 3 vinyls for exhibits in my collection. It's the beginning of the collection. London and us. Зараз буде розпаковка вінілу, який я купила. Я купила 3 вініли, 3 за 66. І так я зекономила 22 фунти. Купила Macy Star. Розпаковка першого вінілу. Так, тут у нас така картинка, як би то сказати. Фотографія. Вініл. Він такий якийсь важкий, такий новий. Подивіться, який він новий. Наступне це в нас Gorillaz. Тут воно вже виглядає товстіше. І воно здається як книжечка. Мені здається, що там, хоча можливо 1, але мені здається, що там 2 вініли. Можливо, ні. Тут, ага, да, воно як книжечка. Блін, це так класно. Мені здається, весь прикол вінілу і якихось дисків це оці обкладинки. І ця вся інформація, яка тут є, і цей весь дизайн цих обкладинок. Подивіться на дизайн цих. Да, тут 2 вініли. Подивіться на дизайн цієї обкладинки для вінілу. Ну, блін, це ж так класно. Я в шоці. Ще один вініл тут є. Я вже не буду його відкривати. Хоча. А він такий самий. Ну, тільки з іншими піснями. І останній це у мене Arctic Monkeys. Тут ці букви такі об'ємні. І фото. І тут список. Тут слова всіх пісень. І сам вініл. Вау! Щастя нема меж. Це початок великої колекції. Чи в Arctic Monkeys є ця наклеєчка, яку треба якось відклеїти гарно. Так. Колекція поповнюється. Так, до речі, от виглядає ця тумбочка нова. Я тут так поскладала. Ну, взагалі планувала поставити вініл, типу, тут. Ой, поставити програвач тут. І вініл я хотіла, щоб він був десь тут, але ця тумбочка вийшла менше, ніж я думала, а я нічого не міряла. І тому вініл сюди не влазить, і програвач теж тут так стоїть, що мені страшно за нього. Тому, але все одно, у мене тут, оце от все, що тут лежить, воно в мене тут весь час валялось на землі і мене дратувало. Тепер воно гарно поскладено, тому, в принципі, я рада, задоволена результатом. А програвач поки що в мене стоїть на столику біля ліжка. На 2026 рік, рік вогняного коня, я хотіла зробити календар з кониками. Але через брак натхнення і постійні сумніви у своїх навичках я так і не довела його до кінця. Але все-таки в останні дні 2025-го я зібралась силами, думками і натхненням і вирішила завершити хоча б одну ілюстрацію на наступний місяць для себе самої.
І на моє невелике здивування, тому що я знаю і розумію, що так завжди відбувається, я за один вечір закінчила ілюстрацію і сторінку календаря. А на роздуми над цим всім і сумніви собі я витратила декілька місяців. Тому для себе я не раз цього року винесла, що не варто так багато обмірковувати, треба просто робити, хоча іноді це дуже і дуже складно, і в такі моменти важко взяти себе в руки і відкинути всі надмірні думки. Діліться в коментарях, які ваші найбільші уроки 2025-го, що ви для себе винесли і з яким досвідом ідете в 2026-й. Так, цей календар, як це? Ну, не календар, а тільки січень, наступного місяць, тобто вже січень. Ось такий вийшов календар з цього. І я його видрукувала, і ось такий в мене тепер календарик. Я, в принципі, я задоволена своєю ілюстрацією, знаєте. І шкода, що все-таки я не змогла зібратися і намалювати вчасно цілий календар, але все-таки зараз тільки перший місяць, тому, можливо, ще буде шанс. А якщо ні, то просто я для себе буду малювати. Я, по суті, можна сказати, тільки проснулася, пару годин тому, але... І я побачила, що сніг лежить в Англії, сніг. Тому зараз я йду на вулицю дивитись на сніг. У мене відчуття, що я як мала дитина, яка перший раз в житті побачила сніг. Тому що я така всім пишу: в нас сніг, ви бачили, там сніг на вулиці, сніг.